завели колону в Луганський аеропорт і потрапили в оточення. Ніби. І були в оточенні, треба було провести розвідку, щоб колона буде віддвігатися нам на зустріч, ми мали вийти, а там мінне поле, ми мали пройти це мінне поле. Сцени з бойовиків – реальне життя 34-річного розвідника Олександра із позивним Макоша. Стати військовим – дитяча мрія чоловіка. Та в розвідники беруть не всіх охочих. Треба пройти спеціальний суворий відбір. Перша умова – мати міцне фізичне здоров'я. Я взагалі майстер спорту з вільної боротьби. Потім тестування у психолога. Стресостійкість – одна з основних умов для майбутнього розвідника. Також важливо мати високий IQ. Усі ці риси мав Олександр і 10 років тому пішов на службу до армії. З цього моменту, як отримав бойове розпорядження, починається творча робота. Потім перша так звана вилазка до ворога. Але спочатку для розвідника штаб вигадує легенду на випадок, якщо його спіймають. Наприклад, ми цивільні, мешкаємо у сусідньому селі і просто заблукали. А ще у військовій формі з шевронами ніколи розвідники на завдання не йдуть. Завжди є якась така, скажімо, мандраж, якісь такі невпевненість. Основне – це перебороти оцей страх і піти, і виконати це завдання. Та Олександр хвилюється не за себе. Удома на нього чекають кохана дружина та 11-річна дочка. Ризикувати своїм життям заради батьківщини йому доводиться навіть у власний день народження. Це за оборону Луганського аеропорту. Це мене пов'язує з моїм день народження, тому що деблокували ми Луганський аеропорт на моє день народження, коли я мав їхати додому, а не було кому доставити колону. Дві колони вже були розбиті. І я прийняв рішення, щоб отак відсвяткувати своє день народження. На день народження піти у бій – гарна прикмета розвідників. А от є речі, які в жодному разі робити перед роботою не можна. Вони вірять у забобони. Ми ніколи не фотографувалися перед завданням. Фотографія нам може бути використана потім на могильну доску. Не знаю, чи це дякувати цим забобонам, чи моя група вся повернулася жива. Та для розвідника важливо не лише повернутися живим із завдання, а й непоміченим. Ворог про спецоперацію не повинен дізнатися. Про завдання ніхто не згадує і, звичайно, про це не розповідає. Та у сучасному світі робота розвідника важлива не лише на полі бою. Адже інформація, здобута часто за лінією фронту, може змінити хід важливої військової операції і врятувати сотні життів. Розвідка, вона поділяється на комплекси. Політична розвідка – це служба зовнішньої розвідки, яка аналізує політичну і зовнішньополітичну ситуацію. І розвідка воєнна – це Міністерство оборони, яка аналізує потенційну боєздатність нашого противника. Образ розвідника для багатьох асоціюється з героями кінострічок, втілення якого Олександр Макоша. Але сьогодні це вже міф. Якщо хтось думає, що на розвідку працюють агенти 007 чи в цьому руслі, це теж не так. Дуже часто працівників розвідки не відрізнити від працівників IT. Якщо раніше спецагентів готували роками, фізично, морально, вигадували легенду, то сьогодні не обов'язково бути військовим. Розум також небезпечна зброя. Особливо, якщо IT-спеціаліст може зламати секретні файли ворога дистанційно. Та іноді краще не ризикувати своїми людьми, адже розвідників часто виявляють і жорстко розправляються з ними. Під прицілом навіть IT-спеціалісти. Ворог може надіслати свою людину, яка ліквідує його. Тому інформацію можна просто купити у так званого «щура» у лавах супротивника. Може бути від 500 доларів, якщо це інформація про роту, і десятки тисяч доларів, якщо це інформація від наближених до посадових осіб. Робота розвідки для України в умовах війни залишається надважливим напрямком. Поки IT-спеціалісти шукають вірус, який зламає секретні програми ворога, Олександр Макоша готується до чергового спецзавдання.